Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Фабрика новин. Моє ім'я Катерина Федотенко, ім'я мого гостя Андрій Риженко, капітан першого рангу та заступник начальника штабу ВМС України у 2004-2020 роках. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. І з чого хотілося б розпочати? З гучної події там на Росії, там прощаються з адміралом Кузнєцовим, адже там відбулася фактично пожежа в Мурманську. І фактично це є єдиний авіаносець в Росії. Розкажіть з професійної точки зору, наскільки серйозною є ця втрата для Російської Федерації, і чи втрата взагалі, чи можна його відновити? І які це проблеми зараз створює для них? І так само взагалі, з огляду на те, що в Мурманську палає адмірал Кузнєцов, які висновки можна робити про стан військово-морських сил Російської Федерації? Ну, так, дійсно, це дуже характерний корабель зараз для військово-морського флоту Росії. Я хочу нагадати, що його побудували в місті Миколаєві ще в радянський час. І в 92-му році цей корабель фактично вкрали з рейду Севастополя, коли прямим наказом президента України командиру корабля було сказано, щоб він цей корабель нікуди не виводив. Він його вивів через турецькі протоки, і потім, значить, через 2 місяці він опинився на Північному флоті. З того часу було там досить небагато таких от, ну, операцій, де застосовувався цей корабель. В основному це було пов'язано з тою економічною кризою. У росіян просто не було коштів на ці операції. Потім вони потроху там почали відновлювати ці свої спроможності, готувати льотчиків морської авіації. До речі, у нас вони орендували цей полігон «Нітка» під Саками в Криму. Дуже так цікава була практика оренди, тому що, ну, я пам'ятаю, я до цього був також причетний. Вони на рік пропадлювали оці гарантії оцих от аерофінішорів на тому авіаносці, який був вкопаний. Тільки на рік, не дай Боже, щоб на більше, якраз от на свою підготовку. І я так пам'ятаю, в 13-му в році був останній поход цього корабля в Сирію, коли вони там, значить, провели там якусь операцію, втопили 2 літаки. От, пам'ятаєте цей от перехід цього корабля в такому величезному смок, ну, в такому клубі смока чорного, якого можна було побачити навіть зі супутникових снимків. Після повернення він став вже біля свого доку, і фактично стало питання його ремонту. Ну, через те, опять, що виробник, та це Миколаївський завод суднобудівний, то всі документація, всі ну, ремонтники, вони знаходяться там. А це вже коли після анексії Криму, звичайно, Україна нічого поставляти не стала. А там дуже цікава така от енергетична силова установка, фактично парова установка, унікальна, тобто там потрібні дуже такі серйозні фахівці. Потім, ну, сам цей корабель, він цей перший такий повнорозмірний авіаносець, і він, ну, там було дуже багато недоробок ще з початку побудови. От. Ну, його почали, значить, ремонтувати. Цей ремонт дуже-дуже затягнувся. Дуже затягнувся, його мали ще закінчити 2 роки тому назад. А потім, значить, вияснилось, що багато коштів на його ремонт було просто вкрадено. Там були відкриті уголовні справи по цьому ремонту. І оцей голова об'єднаної судостроїтельної корпорації російської Рахманін, він про це неодноразово заявляв. От. Ну, потім, десь рік тому назад, ще там трапилось один негораст, втонув плавучий док ПД-52. Це єдиний док такого великого розміру, який мог
ну, забезпечити докові ремонтні роботи для такого великого корабля. Більше таких доків немає на півночі Російської Федерації. Є такий док на Тихому океані, але дуже далеко. Тобто відновити його зараз не вдасться? Ну, вони там шукають варіанти. Шукають варіанти. Я знаю, що там замовили док в Туреччині нібито, тому що в Росії дуже коштовно побудувати. Ну, все-все-все там двічі виходить коштовніше, ніж, наприклад, в Туреччині, тому що багато цих накладних витрат. Тому що все старе, технології затратні. Багато треба витрат, в общем, і затягнулось дуже його ремонт. Кораблю вже фактично за 30 років. Тобто, ну, там був варіант його серйозної такої модернізації. Але от було декілька пожеж, включаючи от ту, що була вчора. Тобто, ну, судьба така у нього, трошки доля печальна. І зараз незрозуміло, коли він все ж закінчив оцей ремонт свій. От. Хоча от дуже цікаво, що в липні місяці Путін підписав нову морську доктрину, і там каже вже про будівництво нових авіаносців, які будуть коштувати там порядка 6 мільярдів доларів, тільки авіаносець ще, вірогідно, стільки ж буде коштувати авіакриво. Плюс забезпечення, ну такі дуже фантастичні плани. Ну, реалії авіаносця Кузнєцов дуже-дуже такі непривабливі. Ремонт не завершений, і коли буде завершений, незрозуміло. І стан корабля дуже поганий. А він міг би теоретично нести загрозу для України? Чи це для більш таких, знаєте, дальніх цілей? Ні, звичайно, він міг би загрозу таку нести. От, тому що, ну, в Чорне море він би не зайшов, але він мог би діяти з Середземного моря, там якимось чином щось. От, ну, загроза могла б бути. То, ну, до речі, зараз ми знаємо, що 9 кораблів Північного і Тихоокеанського флота, верніше, Балтійського і Тихоокеанського флота, значить, вони знаходяться в Середземному морі. Їх Туреччина не пускає в Чорне море. В общем, така от ситуація. Ну, теоретично так, але практично я не дуже собі уявляю, як це могло би бути. Ну і стан його такий, що він зараз, ніхто його туди не направить, відверто кажучи. Не така то, що собі там бавовна, яка була на руку Україні. Ну, так, так. Ну, це тому, що як би його, ну, опять же, корабль ніхто нормально технічно не обслуговував. Фактично з моменту його виходу із заводу. Ну, це там багато було причин для цього. Ну, от зараз ситуація такова, яка вона склалася. Вчора, виступаючи на розширеному засіданні Міністерства оборони Російської Федерації, значить, головний диктатор всього світу, фактично, Володимир Путін, заявив, що в січні на бойову службу вийде фрегат «Адмірал Горшков» з новими гіперзвуковими комплексами «Циркон». Можете пояснити, що це за циркони? І взагалі, якою загрозою може це бути? Чи означає це, що з січня місяця буде ще більше ракетних обстрілів по Україні? Ну, «Циркон» – це протикорабельна ракета. Вона теоретично може представляти загрози для інших кораблів, які знаходяться в морі. Але, опять же, ну, в Росії дуже багато реклами. От, і фактично, коли це виходить на фазу практики, то це зовсім по-іншому виходить. Я хочу нагадати, що ті ж кінжали, от, комплекси, це, в общем-то, перероблені іскандери для повітряного базування. Там вже є інформація, що їх запущено 15 одиниць. Там, ну і що, і нічого вони там такого не зробили. По «Циркону», ну, там нібито проводилось тестування їх, випробування там, ну,
вийде, подивимось, тому що цей корабль дуже довго будували також адмірал Гаршков. От, вийде, ну, подивимось, тому що вони анонсують, а це воно ще тягнеться, тягнеться дуже довго. От, от Білгород, підводний човен, також там вже декілька разів казали, що от-от він вийде. А, до речі, його будують з 92-го року. Розумієте, 30 років будують підводний човен. Те ж саме, ну, з Гаршковим, звичайно, не так довго, але теж досить тривало. По візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки так само хочеться з вами поговорити, тому що в публічному доступі є вже перелік, значить, тих засобів, тих систем, які можуть надати Україні в рамках чергового пакету підтримки, допомоги від США. Як ви його оцінюєте? І ми знаємо вже остаточно, що Сполучені Штати Америки вирішили надати Україні системи Patriot. Чи допоможуть ці системи Patriot збивати ракети, які там теоретично можуть запускати з акваторії Чорного моря? Ну, звичайно, так. Ну, це центральної позиції в цьому пакеті. Це одна батарея зенітно-ракетного комплексу Patriot. Планується, що це буде батарея. Тут трошки батарея, вона відрізняється від нашої, тому що там теоретично може бути мінімум 32 ракети, а максимум може бути, в 8 разів більше. Тобто 200 там з лишнім. Тобто для батареї це дуже багато. Ну, комплекс дуже коштовний, але дуже спроможний. Одна ракета, зенітна керована ракета, коштує декілька мільйонів доларів. Ну, опять же, вони бувають дуже різними. І ця ракета може вражати цілі на дистанції понад 500 кілометрів. Це дуже-дуже велика дистанція, навіть в космосі. Це система, навіть вона забезпечує протиракетну оборону. Для цього потрібні спеціальні системи цілеуказання, тобто отримання інформації по цілям. А система, інший плюс цієї системи, то, що вона дійсно може стріляти по високошвидкісним цілям, таким, які, наприклад, NASAMS чи IRIS збивати не можуть. Тут серйозна загроза потенційно може бути від іранських балістичних ракет. Тобто, ну, з тим, що там вилітає з Чорного моря, це різкі калібрів, це, звичайно, неприємна річ. І окремі ракети це влучають, але у нас, ну, є комплекси, які працюють по калібрам. Це дозвукова ракета. А якщо ми кажемо про надзвукову ракету, оці от іранські, балістичні, то якщо вони будуть застосовані там з Білорусі, з Росії, може з Крима, то це дійсно серйозна дуже загроза. Я думаю, що якраз в зв'язку з тим, що можливо отримати якусь інформацію про можливість постачання цих балістичних ракет з Ірана до Росії, якраз таке рішення в кінці кінців було прийнято. Але я знаю, ну, була інформація в засобах масової інформації, що Міністерство оборони України ще, ну, десь там в жовтні місяці офіційно звернулось до Сполучених Штатів з проханням цю систему Patriot передати нам. От, і там такі контакти робочі вже існують декілька місяців між нашими військовими і американськими. І хоча, ну, сама вона, скажімо, ну, концептуально може нагадувати нашу систему С-300, яка у нас знаходиться на озброєнні. До речі, вони обидві були прийняті десь, ну, розроблені в однаковий час, в середині 70-х, на початку 80-х років. От. Але, ну, у нас С-300, вони в основному залишились в тому варіанті, якими вони були на радянський час, ще на початок 90-х. А в Америці оці Патріоти, їх дуже серйозно проводять регулярно апгрейд, тобто покращення їх спроможності. Тобто наявність цього комплексу, вона дасть можливість нам збивати ті повітряні цілі, які раніше ми не збивали. І це дуже важливо.
От ви, до речі, порівнюєте Петріоти з С-300, і вчора так само Путін почав порівнювати ці дві системи і говорить про те, що Петріоти – це застаріла система, вони нічим Україні не допоможуть, що вони, значить, орки будуть лускати, щолкати, він сказав, ми будемо щолкати ці Петріоти. Яким чином і чи можуть вони якимось чином дістати Петріота? Ну, він, ну, це ж опять сленг, ну, просто Путін же, він не знає деталей оці, цієї системи. Я думаю, йому щось там сказали. Да він, ну, справа в тому, що, ну, звичайно, кожна система протиповітряної оборони, ну, сама ракета, саму ракету він не зможе там лускати, тому що вона дуже швидкісна. От. А оці системи наземні, радари, система управління, вони мають захищатися, і вони для цього постійно маневрують, їх проводиться їх, значить, камуфляж, захист, постійне маскування. Ну, це наші військовослужбовці ППО, вони це знають. Оці заходи, які потрібні для живучості системи, звичайно, вони, ну, їх роблять. Тому, ну, не знаю, хто там буде щось лускати, а то, що от ракети іранські потенційно і російські, вони, а може літаки російські, які там, російські літаки точно залітати не будуть на нашу територію, тому що Петріот – це їх 100% смерть, о, це можна точно сказати, на великій відстані. А тут, ну, подивимось. Ну, але звичайно, ну, як би, ну, це ж, ну, це зброя, то у кожної системи зброї є свої якісь, ну, вразливі місця. І ППО треба от якраз наземні оці от системи, станції, їх захищати, маскувати, постійно тримати в маневрі, щоб супротивник їх не виявив і не застосував зброї специфічної. Саме тому я не буду питати у вас, куди б ви поставили, направили, в який регіон цей Петріот, нехай залишиться таємницею. От, але про Крим запитаю, тому що там час від часу спалахує бавовна. І, значить, мені цікаво, на вашу думку, які потенційно цілі можуть бути зараз у Збройних сил України, у наших військових, аби ще більше, знаєте, зробити ще важчою роботу Збройних сил Російської Федерації? Ну, бавовна виникає якраз, ну, в основному там, де скупчення є військової техніки, авіації, кораблів. Тобто ці місця, вони відомі, значить, нашим військовим, тому що зараз, ну, супутникові знімки, вони доступні навіть в відкритих джерелах і дуже високої якості. І можна виявити, де знаходиться супротивник і наносити туди удари. Тим більше, що, ну, в пунктах базування, як правило, ну, оця от зброя, вона, ну, як би, ну, вона вразлива, вона може і захищена якось, але, ну, не так, як, наприклад, коли корабель знаходиться в морі, там, в готовності якійсь. Тим більше, що, ну, що стосується кораблів, росіяни, вони використовують середземноморський спосіб швартування, коли корабель швартується кормою к причалу, і дозволяє їх багато поставити біля причалу. Ну, це економить, скажімо, ну, довжину причалу, але, ну, вони становляться дуже багато на невеликому відстані, і це можливо ураження, ну, одної системи там якось, або дроном, чи там ракетою, зразу одночасно багатьох цілей. Як це було, наприклад, якщо пам'ятаєте, Бердянську з ВДК Саратов, попали в Саратов, а спалахнули ще два корабля, це був «Цезарь Кунніков» і ще один десантний корабль. От їх потім ремонтували також тривалий час. А якщо ще говорити про Крим, наскільки можливо
І чи доцільно це? Наскільки можливою є висадка українського десанту на півострові? І за яких умов це можна зробити? Ну, значить, висадити десант в Криму можливо. От. Ну, там є десантно доступні місця, і історично це робилось. І якраз от зараз була інформація в засобах масової інформації про будівництво росіянами окопів там, будівництво фортифікаційних споруд, інженерних споруд на, значить, ну, в місцях десантно доступних. От. Ну, будуть ли робити це наші військові, я не знаю, тому що, в принципі, ну, опять же, теоретично це можливо, у нас немає достатньо десантно-висадочних засобів, тобто кораблів. От. А зараз, ну, такий рівень підготовки зброї, що, в принципі, ну, використовувати цивільне судно, це, ну, скажімо, не, може бути дуже ризиковано з точки зору втрат. От. Можливо, проведення якихось рейдових дій, тобто висадки груп спеціального призначення або рейдових груп морської піхоти. Ну, це не класичний десант, коли йде там висадка десанту з технікою там і так далі. У нас кораблів таких зараз немає. Тобто, от, ну, росіяни щось там, я не знаю, вони щось рисують собі, там якісь плани. Ну, то, що будують вони фортифікаційні споруди, це точно. Але, ну, морська піхота у нас, в общем-то, дуже серйозне формування. Фактично, це корпус морської піхоти, де кілька бригад в складі. Але вони, ну, для цього вони, ну, не готові. А поки, ну, якраз із-за, там, із-за того, що немає от надводного флоту. От. Хоча певні заходи вони можуть робити. Ну, до речі, щоб росіянам, ну, країна, яка набагато більше нас, щоб вони змогли висадити свою бригаду морської піхоти, яка дислокується в Севастополі, вони зібрали кораблі з трьох флотів із Каспійської флотилії. Ну, до початку війни ми ж пам'ятаємо, що прийшли кораблі з Північного флоту, з Балтійського і з Каспійської флотилії до Севастополя, де вони зараз і перебувають. От. Цікаво, що росіяни зараз хочуть свої бригади збільшити до дивізії морської піхоти. От я не розумію, що вони будуть з ними робити, ну, там, як вони будуть їх укомплектовувати, екіпірувати. Ну, комплектовувати, може, можливо, там у них ресурс зараз є людський, а от техніка і висадочні засоби – це питання серйозне. От. Я думаю, що частково, можливо, якась висадка якихось груп з морського напрямку, але це буде не класичний десант, а скоріше спеціальний рейдові дії. І з огляду на все, що ви щойно сказали, цікаво, як ви ставитеся до прогнозів, зокрема, і зарубіжних, іноземних генералів, військових, про те, що до серпня місяця 2023 року є можливість звільнити Крим. Ну, бачите, я, ну, прогноз цей постійно, він трошки так відтерміновується. От. Ну, це операція складна буде. Операція буде складна. От. Ну, якщо вони термін такий називають, значить є у них такі. От, але, ну, я прожив фактично все життя в Криму, там є, можу сказати, що, ну, з точки зору от топографічних умов і наявності військ Російської Федерації, там, ну, це таке складне завдання, але тут треба також розуміти, що, ну, що от, ситуація може дуже швидко змінитися зі зміною політичного режиму в Росії, от, якщо... Ну, це так, до речі, було в радянський час там, в общем. Тобто, але, ну, ситуація, ну, десантна операція в Криму – це складна, складна операція. І взагалі дії, особливо в південній частині Криму, вони
ускладняються рельєфом місцевості. Це підтверджує і Друга світова війна, і так далі. Тобто, ну, якщо прогнозують, значить, є у них підстави, я з цікавістю би подивився там, що на базі, в основі цього, значить, лежить. Дякую вам за цю розмову, спасибі за ваші коментарі і спасибі за те, що ви з Фабрикою новин. Добре, дякую. Друзі, це був Андрій Реженко, капітан першого рангу і заступник начальника штабу ВМС України 2004-2020 років. Я ж нагадую вам, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому відео, прокоментувати його, підписатися на YouTube-канал «Фабрика новин». І, звісно, що якщо маєте нагоду, маєте можливість, маєте бажання допомогти розвиватися YouTube-каналу «Фабрика новин», можете ознайомитися з цією можливістю на головній сторінці нашого YouTube-каналу, вкладка «Спонсорство». Будь ласка, завітайте туди. Дякуємо вам за те, що переглянули це відео.